Ціль ліквідована, реанімація не допоможе. Знищення російського літака радіолокаційного виявлення А-50 та Іл-22 над Азовським морем стало для Москви дорогою втратою. За оцінкою видання Forbes, вартість лише одного літака А-50 сягає 500 мільйонів доларів. Отже, як втрата для окупантів борту А-50 позначається на ракетних обстрілах України? Чи є в запасі у Москви ще такі? Загалом, яке стратегічне значення мало це судно? Наші кореспонденти з'ясовували і зараз розкажуть вам. Гаряча новина останньої години. Українські військові заявляють, що збили російський військовий літак над Азовським морем. Такі судна оснащені потужними радарами, які бачать цілі на великих відстанях. Ця новина облетіла усі світові ЗМІ. А-50 збитий Іл-22 зміг приземлитися, однак ремонту не підлягає. Російська авіація втратила одразу два літаки за один день. Дуже дорогі й дуже цінні. Адже в Росії їх мало, і швидко виготовити нові борти з подібними технологіями вона не може. Головною ціллю ЗСУ був літак А-50. Таких у Росії зосталося лише 7. Вони призначені для спостереження за цілями в повітрі, на землі та в морі, а також для наведення на них винищувальної авіації. Ну, вони його дійсно відігравали серйозну роль, вони засікали зенітно-ракетні комплекси, але ще раз кажу, росіян залишилось ще 7 таких літаків, і вони, що зміниться? Вони змушені будуть віднести від наших кордонів і від лінії фронту маршрути цих літаків, да? І вони не зможуть моніторити цілодобово. Іноземні експерти губляться у здогадках, як Україні вдалося дістати російські літаки. Важливо, що зазвичай ці борти літають за межами радіусу дії українських ракет, тому не зовсім зрозуміло, як українці зробили це. У російських та деяких іноземних ЗМІ почали з'являтися чутки, нібито працював F-16 чи якась інша потужна зброя, якої в Україні раніше не було. Проте експерти кажуть, скоріш за все, військові скористалися витримкою та розумом. Є такий в військах протиповітряної оборони такий спосіб бойових дій, як засідка. Тобто в неочікуваному місці розміщають зенітно-ракетний комплекс, і він неактивний. Довгий час, якийсь час неактивний. Взагалі не включає ані станції розвідки, ані станції наведення, і все замасковане. А потім, коли з сусідньої станції, десь поблизу, їм дають сигнал, що в вашій зоні ураження знаходяться важливі цілі, він включається, відпрацьовує і моментально покидає цю позицію. Немало значить і втрати екіпажу. Відомо, що на борту А-50 було щонайменше 15 або й 19 висококваліфікованих фахівців. І всі вони загинули. На борту Іл-22 теж можуть бути загиблі або поранені. Навчити нових людей – процес тривалий. Заміна будь-яких втрачених екіпажів місії, ймовірно, буде майже такою ж проблематичною, як і заміна самих літаків, оскільки Росія має серйозні проблеми з тренуванням через постійну інтенсивність бойових дій проти України протягом останніх 23 місяців. Ця поразка, пишуть світові ЗМІ, для Кремля така ж принизлива, як і втрата крейсера «Москва». Тепер росіяни не матимуть спокою не лише на воді, а й у небі. І плануватимуть свої операції значно обачніше, а дистанцію триматимуть більшу. Анна Васова, Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».